Ти часто подорожуєш? Пройтися вуличками Парижу, прогулятися площею Лондону, відвідати музеї Гамбурга. Скільки незвіданих місць чекає нас за кордоном? Але чи можемо сказати, що побували всюди у своїй країні? Від Криму до Чернігова, від Сєвєродонецька до Ковеля. Чому можемо говорити Парижа – Парижу, Лондона – Лондону, але вживаємо лише Гамбурга? Чому в родовому відмінку використовуємо закінчення «у» – Криму та «а» – Чернігова, Сєвєродонецька, Ковеля? Про все це і набагато більше дізнаєшся із цього відео. Іменники другої відміни чоловічого роду з нульовим закінченням у початковій формі у формі родового відмінка однини можуть мати закінчення «а», «я» або «у», «ю». Усе залежить від лексичного значення слова, інколи від наголосу. Орфограма букви «а», «я», «у», «ю» в родовому відмінку однини іменників другої відміни. Закінчення «а», «я» вживаємо, якщо це назви істот, хлопця, мороза, прізвище, котигорошка, назви мір, днів, місяців, метра, вівторка, листопада. Але слід запам'ятати року, віку, назви частин тіла, носа, живота, але мозку, назви чітко окреслених предметів. Ключа, дуба. Назви машин та їхніх деталей. Вагона, комп'ютера, літака. Назви математичних та мовознавчих термінів. Атома, іменника, конуса. Але синтаксису, способу, руху. Назви архітектурних деталей. Карниза, портика. Назви грошових знаків. Долара, фунта. Закінчення «у», «ю» вживаємо, якщо це назви явищ природи, граду, морозу. Назви збірних понять, народу, колективу. Назви абстрактних, загальних почуттів, дій, станів. Прогресу, бігу, гніву. Назви установ, організацій. Університету, палацу, театру. Назви танців, спортивних ігор. Вальсу, баскетболу, але гопака. Назви літературознавчих, фізичних, хімічних термінів. Роману, пейзажу, аналізу, імпульсу, ферменту. Але атома, сонета. Назви будівель, споруд, приміщень та їхніх частин. Вокзалу, коридору. Але гаража, хліва, млина. Назви просторових понять. Саду, лісу, майдану. Але берега, садка, ліска, майданчика. Назви сайтів та соцмереж. Фейсбуку, Ютубу. У деяких іменниках закінчення розрізняє значення слів. Листопада – назва місяця. Листопаду – назва процесу падіння. Каменя – чітко окреслений предмет. Каменю – матеріал для будівництва. У деяких іменниках все залежить від наголосу. Моста – мосту, стола – столу, двора – двору. Потренуймося, щоб закріпити. Випиши лише ті іменники, які в родовому відмінку однини мають закінчення «у», «ю». Перевір себе. Підкресли першу літеру в усіх словах та дізнаєшся назву річки, що також має свої особливості відмінювання в родовому відмінку. Правильно, Дніпро. А в родовому відмінку – Дніпра. Географічні назви мають свої особливості вживання закінчень «а» – «я», «у», «ю».
у назвах населених пунктів із суфіксами «ськ», «цьк», «ець», елементами «бург», «град», «город», «піль», «поль», «мир», «слав» вживаємо закінчення «а», «я». Бердянська, Береслава, Сімферополя. У назвах населених пунктів і різних географічних назвах із наголосом у родовому відмінку на кінцевому складі та із суфіксами присвійності «ів», «їв», «ин», «ін», «ач», «ич» також вживаємо закінчення «а», «я». Дніпра, Дністра, Львова, Києва. Лише в окремих випадках із наголосом на корені іменника – Куяльника, Бреча, Смотрича. Закінчення «у», «ю» вживаємо у складених назвах населених пунктів – Давидового Броду, Кривого Рогу. У назвах географічних об'єктів із наголосом на основі – Криму, Нілу, Криту. У назвах країн – Китаю, Єгипту. Решта населених пунктів може мати варіантні закінчення – Амстердама – Амстердаму, Лондона – Лондону, Парижа – Парижу. Розподіли іменники за закінченнями «а», «я» та «у», «ю» в родовому відмінку. Подумай, чи є у вправі слова, у яких можливі паралельні закінчення? Куп'янська, Мелітополя, Житомира, Вознесенська, Тернополя, Миколаєва, Чорноморська, Краматорська, Сімферополя. Зеленого Гаю, Кривбасу, Мадагаскару, Єгипту, Далекого Сходу, Кіпру, Криму. У тебе гарно вийшло! А що ж з Херсоном та Ізюмом? Це назви міст, які мають паралельні закінчення в родовому відмінку. Херсона – Херсону, Ізюма – Ізюму. Також закінчення «а», «я» та «у», «ю» виконує розрізнювальну функцію. Алжира, Рима, Туніса – у назвах міст закінчення «а». Алжиру, Риму, Тунісу – у назвах країн закінчення «у». Поїхати до Рима – сучасного міста. У міфах стародавнього Риму – назва держави стародавнього світу. Тож тепер ти знаєш, чому в словах «Париж» та «Лондон» уживаємо паралельні закінчення, але завжди говоримо «Гамбурга», «Чернігова», «Сєвєродонецька», «Ковеля» та «Криму». Треба знати правила. Іменники другої відміни чоловічого роду з нульовим закінченням у родовому відмінку мають особливості щодо вживання закінчень «а», «я», «у», «ю». Запам'ятай їх. «А», «я» вживаємо у назвах істот, мір, днів, місяців, частин тіла, назвах чітко окреслених предметів, математичних та мовознавчих термінів, назвах архітектурних деталей, грошових знаків. «У», «ю» вживаємо у назвах явищ природи, збірних понять, абстрактних почуттів, дій, станів, у назвах установ, організацій, танців, спортивних ігор, літературознавчих, фізичних та хімічних термінів, будівель, споруд, приміщень та їхніх частин, просторових понять, у назвах сайтів та соцмереж. З кожного правила бувають винятки. Запам'ятай їх та використовуй умовлені правильно. Географічні назви мають свої закономірності закінчень «а», «я», «у», «ю». У назвах населених пунктів із суфіксами «ськ», «цьк», «ець», елементами «бург», «град», «город», «піль», «поль», «мир», «слав», у назвах населених пунктів і різних географічних назв із наголосом у родовому відмінку на кінцевому складі та з суфіксами присвійності «ів», «їв», «ин», «ін», «ач», «ич» вживаємо закінчення «а», «я». У «ю» вживаємо у складених назвах населених пунктів, у назвах географічних об'єктів із наголосом на основі, у назвах країн. Решта населених пунктів може мати варіантні закінчення. Пам'ятай орфограму.
Букви А, Я, У, Ю в родовому відмінку однини іменників другої відміни. Став уподобайку, переглядай інші відео. Разом з нами вчити мову цікаво!